Ну, якісь сходинки. Ого, а тут навіть небезпечно. А ні, можна виходити. А ти виходи, почекай. Ну, почекай. Ось воно що. Один кривий. Ще один кривий. Зараз ми проходимо всередині цієї стіни. А тут там всередині башточка, так? Башточка. А як вони це строїли? Не знаю. Як? Зроби якийсь кадр зі мною. Раз. Я зараз пройдуся по цьому і зроблю. Добре. Слухай, так оце. А потім ще дерев'яна, так? Да? А що? Ну, оце те, що ми зсередини бачили. Розумів? А потім ще дерев'яна ця башта. Просто за нею вони теж ховатися. Так? Ну, тобто, якщо хтось сюди питається стріляти, вони можуть за неї сховатися. Ну, ця могла згоріти. Дерев'яна. І, мабуть, горіла неодноразово. Оця не горіла.